Христос Воскрес! Із переліку святого Десятислів'я, тобто десяти заповідей Божих, є лише одна, яка дає можливість людині отримати нагороду вже тут, на землі, внаслідок її ретельного виконання. Шануй свого батька та свою матір, і довгі будуть дні твої на землі. Хто із людей не бажає прожити своє життя довго та щасливо? Для цієї цілі затрачаються величезні кошти на омолодження організму, робляться дороговартісні операції, в тому числі і пластичні, відвідуються курорти, санаторії і таке інше. Господь же через виконання даної заповіді обіцяє це довголіття без особливих затрат. На перший погляд здається абсурдним говорити про любов до батьків. Оскільки ця норма вкладена у природу людини з моменту її народження. Проте сучасні реалії диктують зовсім інші правила. Дедалі, частіше ми чуємо жорстокість дітей щодо батьків: знущання, побої, вбивство нерідко. І ось тому дана проблематика вона постає із особливою доречністю у наш непростий час. Ото, що означає шанувати батька та матір в контексті п'ятої заповіді Божої? Відповідь знаходимо у творіннях відомого сербського місіонера, святителя Миколая, який говорить: перш ніж ти пізнав Бога, його пізнали твої батьки, і одного цього досить, щоб ти прихилився перед ними та воздав хвалу. До слова, один замужний індієць. Подорожуючи крізь горні перевали, побачив старця. Зупинившись, він зліз із свого слона та, вклонившись ниць перед дідусем, промовив схиляюся перед Твоїми очима, які перші моїх побачили творіння Всевишнього, схиляюся перед Твоїми устами, адже вони раніше моїх промовили Його святе ім'я схиляюся перед твоїм серцем, оскільки воно, перш ніж моє, затріпотіло від радісного усвідомлення того, що Господь є істинний Бог, Цар Небесний. Продовжуючи святитель, підкреслює, шануй свого батька та матір, адже все твоє життя з моменту народження і до сьогоднішнього часу пронизане сльозами матері та батьківським потом. Вони любитимуть тебе навіть тоді, коли інші зненавидять. Батько любить тебе, знаючи твої недоліки, інші ж зненавидять, бачачи твої чесноти, в тебе кидатимуть каміння, а мати перенесе під твої ноги польові квіти. Батьки люблять тебе, адже знають, Ти дар Божий, і ніхто, крім них, не може побачити в тобі. Високого призначення. Їхна любов має святий корінь у вічності. Заповідь, яку ми розглядаємо, виходить далеко за межі її класичного розуміння, оскільки наголошує на важливості не лише шанобливого відношення до батьків, але і до всіх людей похилого віку, прикрашених сидиною, бачучих життя, маючих досвід. До цієї категорії входять. Вчителі, педагоги, які навчали нас не лише науці, але і моральності. Це і священники, наші духовні наставники, які моляться за свою паству, відповідаючи перед Богом та навчаючи євангельських істин, які відіграють ключову роль у майбутньому вічному житті. П'ята заповідь вона являється свого роду дзеркалом наших стосунків із Богом. Оскільки апостол Іоанн Богослов стверджує, не люблячи ближнього свого, якого бачиш, як можеш любити Бога, якого не бачиш? Тобто, шануючи батьків, шануючи престарілих людей, вчителів, священників, ми водночас стверджуємося в любові до Бога, який є істинним нашим спільним батьком. Святитель Миколай підкреслює і інший аспект. Зокрема, він каже про те, що шануючи батьків водночас, ми прихиляємося перед їхньою епохою, перед їхніми сучасниками і шануємо їхню працю. Тим самим викорінюється фатальний недух душі, коли людина завжди старається привознести себе над минулим. Продовжуючи, святитель каже про те, що чада мої. Не старайтеся горделиво стверджувати, що ваш час являється кращим аніж минуле, адже не встигнете своїм оком моргнути, як виросте трава над вашими могилами, над вашою епохою, справами і амбіціями. Кожний час він міщує у собі сльози матерів, різноманітні страждання, проблеми, водночас любов. Віру і надію кожний час заслуговує великої поваги. На останок не можу торкнутися іще однієї проблематики. Часто доводиться бачити, як діти в силу якихось незрозумілих причин якимось чином стараються соромитися своїх батьків, насміхатися над ними в силу якоїсь неосвіченості або необізнаності в чомусь. Давати горделиві поради, як правильно жити. Зустрілися слова, якими не можу не поділитися. Сину, не пишайся своїми знаннями перед неосвіченим батьком, адже його любов вища за твої знання, якщо б не було тебе, не було його, не було б ані тебе, ані твоїх знань. Дочко, не хизуйся своєю красою перед згорбленою. Матір'ю, адже її внутрішній стан прекрасніший за твоє обличчя та і пам'ятай про те, що твоя краса вийшла з її виснаженого тіла. Запорука щастя та довголіття повага до батьків, благословення Боже нехай перебуває зі всіма вами.